Ідемо далі. Віолета Дворнікова, радник Ірпінського міського голови, депутат Ірпінської міськради з нами на прямому зв'язку. Пані Віолета нам і розкаже про ситуацію в Ірпені. Доброго дня, дякую, що долучилися. Доброго дня, дякую вам. Пані Віолета, вам слово. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у вашому місті? Наразі ми активно займаємося евакуацією населення, але, як ви, мабуть, знаєте, що за цей час нам надали один зелений коридор. Наразі це величезна проблема, адже пів міста у нас в окупації, і сьогодні ми не маємо змоги забрати людей, яким хоче необхідна наша допомога. Це люди похилого віку, діти, сім'ї. Ця частина міста наразі нам недоступна, а там понад 1000 людей. Також у нас є величезна проблема з гуманітарною сферою, адже сьогодні ми не маємо змоги доставляти в місто продукти, медицину взагалі, адже у нас немає сьогодні ні одного входу в місто, де би ми могли б це завозити і вивозити людей в тому числі. Так, а скажіть, будь ласка, що я багато з ким сьогодні спілкувалася, всі кажуть про одну з найвеликих проблем, це те, що інсулін не має ніякої змоги завести в містах, і хворі з діабетом дуже страждають від цієї проблеми. Скажіть, будь ласка, яка у вас ситуація? Ситуація така ж сама, як і в всій країні, тому що, я ж кажу, що сьогодні з ліками у нас є величезна проблема і саме в тому, щоб їх передавати наразі в місто. Але частково ми знаходимо, завдячуючи нашим частному бізнесу, які там були в аптекі, також вони допомагають і переносимо пішки через Романівські мости, які можемо ліки, інсулін в тому числі. Але я кажу ще раз, що дуже величезна проблема з зеленим коридором, адже місто один день мало на це змогу, і то з великими проблемами, адже цілий день не випускали людей, і тільки на ранок ми змогли вивезти колону з 50 автобусів. Взагалі, хочу сказати, проблемою у нас є сьогодні те, що місто Ірпінь заблоковано ще з завтрашнього дня робити самовивіз. Адже ми намагалися через Романівку відправляти самостійно автобусами людей до Києва. А так як наразі буде комендантська година, ми не знаємо, як працювати, і наразі ми заблоковані на 2 дні. Це також сьогоднішнього дня, тому що ми взагалі не розуміємо, як завтра діяти. Так, дивіться, будь ласка, в Ізюмі кажуть, що евакуацію і гуманітарні коридори потрібні з двох боків, саме з Харкова та Слов'янська, а в Ірпіні яка ситуація? Нам на сьогоднішній день потрібен зелений коридор зі Стоянки, а також я б хотіла сказати про такий Бучанський район в цілому, адже сьогодні ми отримуємо дзвінки від Бучі, Гостомеля, Ворзеля, які знаходяться на окупованих територіях і взагалі не знають, як діяти їм далі. І з ким знаходити контакти і як допомагати їм також ми не зовсім знаємо. Тому що міський голова не виходить на зв'язок. І на сьогоднішній день ми повністю в такому заблокуванні. Сьогодні нам хоча б треба вийти в Стоянку, адже це єдина дорога, від якої ми можемо Так, поки що є деякі проблеми зі зв'язком, не чуємо пані Віолетто. Колеги, можливо, ви ще раз доєднаєтесь, бо хочемо ще задавати декілька питань Віолетті. Нагадаю, на зв'язку з нами була і є Віолетта Дворнікова, радник Ірпінського міського голови, депутат Ірпінської міської ради. Там також велика проблема в тому, що негайно потребують зеленого коридору. Дуже багата нестача медикаментів, може бути також гуманітарна катастрофа. Хочемо також дізнатися, чи багато людей ще досі потребують евакуації, ще не встигли задати це питання. Маємо надію, що до нас повернеться пані Віолетта. Також дивіться, в Маріуполі ситуація в Ізюмі, я вам розказувала, в Харківській області не краще, ніж у Маріуполі, у місту. Негайно потрібно гуманітарні коридори. Про це заявив заступник міського голови Володимир Мацокін, який був з нами на
прямому зв'язку. Там дуже загострена ситуація. Каже, що навіть окупанти загрожують меру, приходять від них загрози та від колабораційних партій. Але вони стійко тримаються. Каже, у мера Ізюма лише одна позиція, що він мер українського міста Ізюм. Дуже великий зараз йде натиск з боку окупантів, з боку Росії. Крадуть мерів, відвозять на окупаційні території. Дуже ми маємо все ж таки надію, що більш-менш їм не завдають там шкоди і повернуть людей додому живими та здоровими. Але поки що ситуація загострена в Ізюмі, в Маріуполі, в Ірпені. Зараз дуже важка ситуація. Людей навіть некому ховати. Немає змоги вивести їх. Кажуть, що це дуже небезпечно, бо по людям, по мирних стріляють. Також дивіться така інформація, що російську стратегічну крилату ракету «Повітря-Земля» Х-101 збили на Вінниччині за допомогою звичайного кулемета. Наше ЗСУ найсміливіше та найкраще. І про цю новину я вам трохи згодом розкажу, бо до нас вже повернулася Віолета Дворнікова, радник Ірпенського міського голови. Віолето, ми вас чуємо. Ще таке питання я хотіла у вас питати. Чи багато ще людей потребують евакуації з вашого міста? Понад 1000 людей. Ще сьогодні в нас є на окупованій території. І ті, що не хочуть виїжджати, але ми їх благаємо і намагаємося їм допомогти вивезти їх. А чи багато серед них дітей? На сьогоднішній день ми не можемо скласти цифру на окупованій території, тому що вони, як ви знаєте, ми вже тиждень без світла, без зв'язку взагалі, без комунікацій в місті. Тому ми більше чуємо зараз про сім'ї в цілому, там молоді сім'ї, і це люди похилого віку, тому що люди намагалися з білим прапором виходити, ті, що з дітьми, але ми так знаємо, що там є діти, і точно знаємо, що вони є на цій окупованій території, яка стала щитом до в'їзду в Київ. Ви кажете, що мер Ірпеня не виходить на зв'язок. Таке питання, чи відомо, чому? Ні, це не про мер Ірпеня. Ірпеня зв'язку. Я казала, що проблемне питання є сьогодні до Бучанської громади в плані того Буча, Горзель, Гостомель. Тому що наразі ці гаряча лінія, яка в нас є, це у нас 4 дівчини, які, і я в тому числі, зранку до ночі приймаємо дзвінки, і ми чуємо, що більшість потреб – це Гостомель, Ворзель і Буча. Почула вас. Міський голова місті завжди, і він наш, Олександр Маркушин, він зробить все можливе, і наразі повноцінно на передовій відстоює наше місто. Скажіть, будь ласка, на вулиці хоча б люди трохи виходять, чи вони лише в укриття знаходяться зранку до вечора? Вони знаходяться в укриттях. Єдине, що ми робимо, це наші волонтери, наші тероборони, шукаємо по адресам конкретних людей і виводимо їх вже пішки, там, де нам дозволяється ходити пішки і не ходити на територію на машині. І там, де на машині, то намагаюся сидіти швидко в автомобілі і довозити до Романівки, щоб евакуювати. А так, взагалі, люди не виходять на вулицю. І більше ще проблемне питання то, що вони з першого дня, багато хто з них сидить в підвалах, і наразі ми шукаємо, де вони ці підвали, тому що в своїх сучасних будинках вони позасідали в підвалах, і ми не можемо до них потрапити у двори і знайти ці підвали, але ми це робимо. Шукаємо, входимо в кожну квартиру, весь часний сектор, щоб знайти всіх людей по максимуму. Але ще є така проблематика, що більше людей похилого віку не хочуть їхати з міста, тому що їм нікуди. А чи багато завалів? Ви шукали людей під завалами? Так, у нас є завали, але ми вже там пройшли всі місця, де також кажу вам, там, де ми можемо дістатися. Адже там ми вже все пройшли, все перевірили, там забрали звідти людей і вже повезли на Романівку. А ті, хто захотів залишитись, вони згрупувалися,
групуються в такі кучки, якби невеличкі компанії, і там готують собі їжу на кострі, групуються так у сусідів по 10 чоловік в квартирах або яких там частних будиночках і секторах. У вас зараз в Ірпіні гуманітарна криза чи ні? Катастрофа. На сьогоднішній день у нас гуманітарна катастрофа в тому, що ми не знаємо, як її доставляти. Передавати в місто. І склади наразі в нас знаходяться не на території міста. Закінчуються, вже закінчились продукти харчування? Чи все ж таки щось, якісь більш-менш запаси є? Сьогодні ми збираємо все на склади, намагаємося, тільки зараз запускаємо вже розвозку гуманітарну. Тобто ми передаємо вручну, переносимо і вже починаємо бігати по будинкам. Тобто до цього моменту у нас десь 4-5 днів ми залишилися повністю без харчування, без води, і без, тому що не знали, як передати це все. Так, і ще таке питання. Так розумію, що зараз на місці працюєте ви, місцева влада, тероборона та волонтери. Так, волонтери мають змоги зараз потрапити до вас, щоб допомогти вам? Ви знаєте, що волонтери у нас працюють найактивніше. Я дуже вдякую їм за це, тому що це просто хлопці-герої. Але, от, наприклад, позавчора ми вже втратили одного нашого волонтера. Їх небагато, людей зараз дуже мало, які хотіли б якби так допомагати, ну саме на місці. Тобто допомагати взагалі готові всі, але на місці і передвигатися по місту небезпечно, і таких героїв дуже мало. Але вони є, і вони зараз те, що й роблять, це бігають по місту і збирають людей. Хочу уточнити ще раз. Ви кажете, вчора ви втратили волонтера. Олександра і Івасівська, його вбили? Він у нас футболіст, так, да, його вбили. Так. Він був застрелений. Його застрелили. Це було коли? Вчора? Ще раз, будь ласка, повторюйся. Це було позавчора ввечері. Я просто трошки, чесно кажучи, вам вже в днях зараз трошки не знаю, який даже сьогодні день. Угу. Дуже всього так, багато. Так, тримаємось. Пані Віолето, тримаємось. Ми надіємося на те, що все ж таки відкриється зелений коридор. Нагадую, це була Віолета Дворнікова, радник Ірпінського міського голови та депутат Ірпінської міськради. Про ситуацію в Ірпені нам щойно розказала Віолета.